Найперше, що хочу запитати про ситуацію в Бахмуті, навколо Бахмута станом на сьогодні, про інтенсивність боїв. Дуже хочу, звичайно, почути, що стало трошки тихіше, але чогось сумніваюсь. Ви знаєте, дуже спірна ситуація і дуже тривожна. Поясню чому. Тому що абсолютно перестали піхотні штурми відбуватися. Цілий день ми літаємо нашими коптерами, виявляємо, намагаємося виявляти позиції, які знаходяться на ворожі, на нашій зоні відповідальності. Але наразі вони пересуваються виключно вночі, навіть от коли випадає сніг, ми не бачимо стежинок, ми не бачимо ходів там, де вони ховаються. Тобто вони максимально обмежили рух. Але сильно збільшилася саме піхотні засоби, притягнули це важкі кулемети, близько 7 штук, які постійно обстрілюють. З'явилися ГЕСи, станкові гранатомети СПГ, от, з яких вони постійно намагаються уразити. Але все одно це не та щільність, яка була раніше. І саме, ну, як останній раз був штурм, такий великий, 4 дні тому, коли вночі з 12 до півп'ятої ми тримали бій. І мені побратими ваші розповідали про цей бій. Так, широкою-широкою лінією, і це було неймовірно важко. Але наразі все, ну, є враження по відчуттям, що вони перекинули сили на інший напрямок, бо вперлися, тому що, я не знаю, сподіваюся, що вони знали, що батальйон «Свобода» там стоїть і вирішили піти іншим шляхом. Пане Володимире, слухайте, ну, але чи може це означати, що вони десь змінюють техніку, тому що, ну, розуміють, що лобовими атаками там не дуже їм вдається вже, власне, який місяць. Вони вже там поклали купу величезну своїх тіл. Знаю, що їх там ніхто не прибирає. Мені, власне, Петро Кузик про це розповідав не один раз. А може вже, ну, трохи дійшло, що треба якусь змінювати тактику чи ні? Я не впевнений, що до них дійшло. Ймовірно, що вони міняють тактику. Все одно, знаєте, от зараз це, от така війна, яку я собі уявляв взимку, більш позиційна, коли немає лютих штурмів і всього іншого. Але мені трішечки від цього стає моторошно, тому що коли тихо, то, знаєте, затишше перед бурею. Мені здається, що все ж таки вони щось готують. Але ми робимо все для того, щоб зробити контратаку, для того, щоб надати ще більше ураження їм, до того, як вони встигнуть оклигати і зрозуміти, що, ну, тут відбулося наше накопичення, і ми готові і до контратаки. Навіть по діпстейту видно, що не така щільність військ зараз знаходиться на нашому напрямку. Але, тим не менш, все одно, я вам, ну, я просто кажу так, тому що ми звикли до цього. Ми звикли до щільних боїв, ми звикли до того, що там і так відбувається. Але це все одно дуже непросто. Ви знаєте, пане Володимире, ви сказали цікаву фразу, що чи можна було уявити, що буде така війна. Ви, в принципі, коли знімались в кіно і коли займалися акторською майстерністю, в принципі, могли уявити, що буде от такого типу війна? Ви знаєте, я взагалі, коли я ще навчався в школі, я знав, що це є наш ворог. Що рано чи пізно, я не знав, на моє століття, на мій вік прийде ця війна, але знав безумовно, що вона відбудеться. Бо московити – це така падлюка, яка буде завжди перти, буде завжди лізти на чужі території, не дивлячись на те, що вони знаходяться в повній багнюці самі, але їм постійно треба щось інше. Вони не можуть нічого запропонувати іншим країнам, які вони хочуть захопити. Але от саме, знаєте, така дитяча потреба щось загарбати в них є безумовна.
І це мені тоді здавалося, що все ж таки це можливо. Але свідомим, сучасним, адекватним чоловіком я не мог собі навіть голову зрозуміти, що таке може бути. І найстрашніше, що коли я був ще в Ірпіні, тоді 24 лютого я не мобілізувався, а прийшов в добровольчий батальйон «Свобода». І тоді ми добровольцями були і на Броварському напрямку, потім Ірпінь, Буча, Гостомель. І от тоді я побачив, що відбувається, я зрозумів, те, що знімалося в кіно до цього про війну, це повна фігня, і вона не має нічого спільного з тим, що є насправді на війні. Бо то пекло і те без... Пане Володимире, я вас чую, вже перестала бачити, але чую. Колеги, підкажіть, чи є пан Володимир з нами на зв'язку? Та, є. Та, о, я вас чую, бачу там. Але те, що це абсолютно безлюдяна, безпринципова падлюка, яка є нашим сусідом, на жаль, це факт. Пане Володимире, скажіть, на Бахмутському напрямку воювали навпроти вас, вагнерівці в основному, вже кілька місяців. Чи закінчились вже вони? Тому що мені військові експерти говорять про те, що туди перекинули вже, зокрема, десантників, морських піхотинців, що, ну, чи то закінчились вже ув'язнені, в принципі, найманці ПВК, чи просто їх десь перекинули, бо кажуть, що частина з них там є на Запорізькому напрямку трохи. Хто навпроти вас? Я володію невеликою кількістю інформації, але я командир все ж таки дещо знаю від розвідки і від свого командування. Останні три тижні мені сказали, що 80% вагнерівців на нашому напрямку були знищені. І тому зайшли регулярні війська. Безумовно, там є штурмові бригади, але все одно це не вагнера, тому що вагнера, вона абсолютно відморожені. В них є мотивація абсолютно іншого калібру, позаду загратотряди, і їх гонять. Для них найважливіше результат, який відбувається тут і зараз. От вони саме такою стратегією йдуть. У не мобіків, а у регулярної армії РФ. В них все ж таки стоїть, перш за все, це збереження особового складу, тому вони застосовують артилерію, вони застосовують авіацію, а не випускають такою кількістю своїх людей. Пане Володимире, я дуже коротко, мені треба вас відпускати, але я завжди запитую у свободівців, тих, зокрема, які у Бахмуті, у пана Лисенка, у пана Кузика, у всіх. А як почуваються сьогодні хлопці, тому що зима? На Донеччині вона особливо така непроста. Я знаю, що були хворі. Як зараз почувають себе ваші побратими і ви? Ви знаєте, наразі краще, відкриємо маленьку таємницю. Нас наразі поміняв інший бат, і там ми вмотивовані хлопці. За цей час свободу трішки потріпало емоційно, і знову ж таки в 21 градус мінус воювати, коли тебе постійно штурмують, обстрілюють з артилерії, це непросто. Але наразі зайшли ще більш вмотивовані хлопці. Хоча я не знаю, куди бути більш мотивованим, ніж свободівці, добробати. От. Але нам наразі дають трішки відпочинку і злагодження для того, щоб ми з новими силами в новий етап і період війни зайшли. Але, чесно кажучи, особисто моя думка, я дуже сподіваюся, що до того часу війна закінчиться, ми здобудемо цю довгоочікувану перемогу і зможемо зайнятися своїми улюбленими професіями, в яких ми професіонали. Не дивлячись на це, ми і на війні вже стаємо професіоналами. Бо рік війни це навчив багато. Знімете кіно. Знімете точно кіно. Спасибі величезне вам, пане Володимире. Бережіть себе. Дякую, що доєдналися дуже до етеру. Володимир Рощук, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був в етері «Апостроф ТВ».